14 травня наша держава вшановує пам'ять українців, які, ризикуючи життям, рятували євреїв від нацистів під час Другої світової війни. Під час Голокосту у Європі було знищено близько 6 мільйонів іудеїв. Жертв могло бути набагато більше, якби не самовідданість людей, які, ризикуючи своїм життям, рятували їх від неминучої смерті. 2673 українця, удостоєні державою Ізраїль, високого звання «Праведник народів світу». Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 37-річний герой Юрій П'ясківський. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 10, пізніше у Степанівській ЗОШ. У цивільному житті працював у сфері приватного бізнесу та водночас навчався у державному університеті «Житомирська політехніка». З березня 2022 року добровільно став на захист нашої держави у складі Національної гвардії України. Побратими запам'ятали героя як відважного та рішучого воїна. Спогади залишаються найкращі. Карасик, бо він тримав позицію як лев, не давав ні одного шансу на виживання, я вибачаюсь, окупантам. Завжди держав стрій, був пунктуальний, добрий, сміливий. Близькі героя не зможуть забути його щиру посмішку. На фронті Юрій отримав позивний «Карась». А як звати? Юрасик. Кажу, ну Юрасик, Карасик, типа. Якось так. Ну, він такий, як Карасик був. Захисник, як і кожен, мав багато планів на життя. Разом з коханою дружиною виховував сина, захоплювався улюбленими справами. Дуже полюбляв мототехніку та захоплювався риболовством. Воїн героїчно загинув 7 травня 2024 року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять герою. Житомир знову у скорботі. До рідного міста на щиті повернувся 48-річний герой Андрій Демчик. У місті Житомирі закінчив загальноосвітню школу номер 20 та вступив до Житомирського автодорожного коледжу. В подальшому працював на приватних підприємствах нашого міста. З початком повномасштабного вторгнення Росії воїн добровільно став на захист України у складі одного з підрозділів ТРО. Брав участь у визволенні Харківщини. За мужність та героїзм був нагороджений почесною відзнакою «Ветеран війни». Веселий та щирий. Таким назавжди запам'ятають герої його близькі. Він у нас був найкращий. Був дуже добрий. Завжди на позитиві він був. Дуже важко. Не віриться, що його немає. Захисник героїчно загинув 5 травня 2024 року під час виконання бойового завдання. Загинув, до речі, витягуючи 300-го. Вони поїхали на вихід за 300-м. І, на жаль, вже посмертно буде він представлений до нагороди. Нагорода була ще для живого, але сталося, як сталося. Світла пам'ять та вічна слава герою. Влада Мартинович, Ігор Литвак, телеканал СК1. Ми маємо обов'язково підтримати духом і молитвою всіх наших військових, але також стати на військовий облік, тому що в нас священники всі є військовозобов'язані. Дякую вам. Вашим прикладом ви показуєте сьогодні громадянам України, що сьогодні необхідно нам ставатися військовою повністю. Так, ми стараємося. У нас зараз в територіальних центрах комплектування після внесення певних змін в наше законодавство проводиться уточнення обліку військовозобов'язаних. У Житомирі 16 священнослужителів Свято-Михайлівського кафедрального собору прийшли до ТЦК, щоб оновити облікові дані. Сам Христос сказав, що Богу Богове, кесарю кесареве. І ми прийшли виконати все по закону, так як повинно бути. Церква продовжує допомагати нашим захисникам усім, чим може. Священники постійно моляться за героїв, як за живих, так і загиблих. Працюємо для нашої перемоги. Ми збираємо на дрони. Ми багато відправили військової допомоги, автомобілі. Священнослужителі розповідають, стати на військовий облік – їхній обов'язок. Адже насамперед вони громадяни України. Я ніколи не ховався. Якщо зупиняють на вулиці хлопці, це нормально. Кожен має виконувати свою справу. Тут ніякого страху немає. Якщо треба буде, так як ось отець сказав, як треба буде, куди ж ми втічемо з нашої України? Нам нема куди тікати. Якби є острах, але я надіюсь на волю Божу, як мені буде, так коли я помру, то їй мені треба буде. Тому і так стільки хлопців загинуло. Тому як мені вже буде, так і мені буде. А отець Володимир вже не вперше оновлює свої дані. У 2023 році оновлення даних згідно із визовом. Тобто мене викликали як військовозобов'язаний, як резервіста.
І таким чином свої дані я оновлював. Ну, я колись служив в армії, тому якщо для цього потрібно буде йти так. Я був капіланом довгий час і по віку мене звільнили. Тому, якщо буде потрібно, я піду і буду робити все для того, щоб була наша перемога. Проте брати до рук зброю з метою виконання бойових завдань, згідно з канонами церкви, священники не можуть. Вбивати ми не маємо права, адже ми будемо тоді позбавлені сану священника, священства. І таким чином ми втратимо те, до чого ми йшли все по суті своє життя. Я звісківець, тому якщо потрібно, для цього знову ж таки саме в такому званні. Так? Плюс, як капелан, так само ми виконуємо тут. І якщо буде потрібно, так само може, де потрібно, будемо це виконувати. Допомагати, підтримати психологічно, духовно, фізичну допомогу, все це священик може робити і повинен робити. Вже цього тижня, 18 травня, набирає чинності новий закон про мобілізацію, який зобов'язує чоловіків віком від 18 до 60 років оновити облікові дані. Це оновлення всіх даних, що потребує сама база, в якій ми працюємо. Плюс ми повинні розуміти про стан фізичного здоров'я військовозобов'язаних, щоб не було певних ексцесів, що ми призиваємо людей, які не придатні до військової служби. Це ми не екстрасенси, на жаль. Ми повинні про це знати. Це обов'язково треба зробити. Це раз. По-друге, ви розумієте, що подалі будуть санкції. У ТЦК розповіли, що оновлення даних не передбачає моментальну мобілізацію. Але це не виключає, що в подальшому це може бути призов відповідної категорії осіб. Представник ТЦК також зауважив, якщо особу мобілізували, ще не означає, що вона опиниться одразу на передовій. Вивчається його професія, по якій він працював в своєму мирному житті. На передньому краї перебуває певний відсоток всього особового складу. Решта це забезпечує, керує, підвозить боєприпаси і тому подібне. Є дуже багато професій, є дуже багато посад, на які можна призначити людину, навіть якщо в неї є якісь зобов'язання, там, що вона не може брати зброю в руки. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. У селі Вересищина, Житомирщині, завершують будівництво 40 модульних будинків для ВПО, які фінансує італійський Червоний Хрест. Усі вони мають однакове планування. Є три кімнати. Одна кімната загального планування, тобто це зала, студія з кухнею, одна спальня, одна кімната як дитяча, гостьова, там, дивлячись, скільки тут буде проживати людей. Є санвузол окремий. В санвузлі буде встановлено умивальник, душова і бойлер. Опалюватися будуть за счет кондиціонування. Також на будинках будуть встановлені сонячні панелі. Кожен будинок облаштований генератором. Розмір кожного житла 45 квадратних метрів. Для будівництва використовують технологію CLT-панелей. Вона є дороговартісною, проте екологічною. Тут роботи проводяться повністю, будинки підключені до центрального водопостачання, до центральної каналізації. Це не просто кондиціонер, яким буде опалюватися, це тепловий фактично насос повітря-повітря. Те, що ми бачимо з фасаду, це ще не готовий фасад. Він буде знизу утеплюватися пінополістиролом, верхня частина вся мінвата 200 мм. Це будуть супертеплі будинки. Проєкт передбачає також два будинки для людей з інвалідністю. Буде додатково пандус і буде прийом трошки розширений, ніж в інших будинках. Окрім 40 помешкань, вже облаштовують сусідню ділянку ще для 16, будівництво яких планують розпочати у червні. Першочерговість отримання житла визначає відповідне положення. За словами міського голови, вже є близько 200 охочих. Установа Кабміна чітко визначає пріоритет по категоріям. От сам Житомир був ініціатором того, щоб змінили постанову і внесли туди сім'ї військових. І це дає перевагу. Перші 5 будинків підрядники планують здати через 10 днів. Це ще роботи з благоустрою, і я думаю, що до вересня, вересень місяць – це абсолютно реальні дати, коли люди можуть вже зайти. Один з найдовших в історії української прем'єр-ліги – матч 28-го туру УПЛ. Криворізький «Кривбас» приймав на своєму стадіоні Житомирське Полісся. Гру розпочали 12 травня, проте через повітряні тривоги завершили її наступного дня. Була повітряна тривога 4 рази, і наш матч ще не почався. Я навіть боюсь це говорити, але знову у Кривому Розі лунає повітряна тривога.
Житомирські «Вовки» змогли відкрити рахунок ще у неділю. На 25-й хвилині матчу півзахисник Полісся В'ячеслав Танковський з дальньої відстані відправив м'яч у сітку суперників. Удар від «Фортуни» був. Танковський! М'яч у воротах! Це прекрасно, В'ячеслав Танковський! У другому таймі мали моменти, щоб забити гол Ясін Фортуне та Олександр Назаренко. Фортуне! Активна дія поки що, лише один асист, але зараз він був дуже близьким до того, аби забити. Назаренко рветься до штрафного майданчика. Олександр Назаренко тягне його удар, Володимир Маханьков. Фінальний свисток арбітра зафіксував остаточний рахунок 0-1 на користь житомирян. Футболісти Полісся розповіли, такого затяжного матчу не очікували. Проте це дозволило зробити аналіз своїх помилок. У нас є певні проблеми зі складом були, тому що хлопці були травмовані, захворіли, і тому нам прийшлося грати в цю незвичну для нас тактичну схему, але ми впорались. І так, для Кробаса це було неочікувано, але ми цим воспользувались і забили м'яч. Я дуже вдячний, що у нас були хороші переходи і могли ще забивати, і дуже хорошо зіграли в обороні. Зараз Полісся знаходиться на 6-й сходинці у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. На житомирських «Вовків» очікує ще два матчі. 19 травня суперником стане харківський футбольний клуб «Металіст 1925» та 25 травня – донецький «Шахтар». Дуже непростий матч. З немотивованим «Шахтарем», з мотивованим «Металістом», тому і в нас є мотивація для того, щоб рухатися до мене. Thank you.